6 найсильніших клубів, 210 спортсменів. У Кам'янському вперше проходить кубок міського голови з боксу. Сьогодні треба було обов'язково виграти. Батько привів до клубу і сказав: «Ти будеш боксером». Данило згадує, з чого розпочався його шлях спортсмена. На цих змаганнях хлопець виборов першість. Каже, гаряче було і на ринзі, і на трибунах. Ти коли боксуєш, ти чуєш цю енергію, тобі аж на душі стає добре. Приємно, коли весь зал за тебе вболіває. Займаюсь з другого класу, тренуюсь вже з самого початку в боксерському клубі. У дитинстві тато привів, сказав, ти будеш боксером. На змагання завітав і почесний гість, дворазовий призер Олімпійських ігор, чемпіон Європи та світу з боксу. Віктор Савченко ділиться своїми враженнями. Дівчатки, хлопчики молоденькі. Ще попиту маловато, але бажання достатньо. Бажання достатньо для того, щоб вирвати перемогу. Організація турніру на вищому рівні. Це заслуга мерії, це заслуга його помічників. До проведення змагань долучилися і місцеві спонсори, небайдужі до розвитку спорту у Кам'янському. Зокрема, будівельні компанії, виробники зерна, спортивні проєкти, донорські центри, супермаркети, ресторани. Дуже яскраве, дуже гарна була організація. Дякую за підтримку міському голові, дякую нашим всім спортсменам та тренерам. Кубок міського голови з боксу тривав 3 дні. Першість на ринзі виборов Данило з боксерського клубу. Друге місце – дитячо-юнацька спортивна школа №1 Лівобережжя. І третє місце – Правобережжя. Моє впечатлення від цих соревновань саме позитивне. У нас образувалась нова федерація, все нове, все правильно, все організовано. І перший раз проводяться ці соревновання, такого масштабу не було, щоб вибрати кращий спортивний зал, кращий клуб, хто як працює, подивитися. Я б сказав, як кажуть американські професіонали, це перший і не останній кубок боксерського клубу. Переможці отримали сертифікати, їх зможуть використати для поліпшення матеріальної бази своїх спортивних закладів. Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».